Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Завершуємо цей день в столиці вже, в Києві. Два дні Донбас, Запорізька область. 13 бойових бригад разом з генералом Сирським, Тарнавським, Соделем поспілкувалися з комбригами, з комбатами, нагородили наших воїнів. До речі, хлопці, всі шеврони додамо ось тут. Ось така у нас нова дошка для шевронів. Хай кожен гість України, з яким я говорю в кабінеті, бачите, як Україна пишається своїми людьми. Подякував бойовим медикам, нашим лікарям. Дуже важливо. Велика гордість наші воїни, які після поранень повертаються на позиції до своїх побратимів. Всі запити від воїнів будуть у вищих генералів, урядовців, у наших міжнародників. Буде нове постачання, дуже важливо. Буде нове виробництво нашої зброї, окреслили з воїнами кілька пріоритетних позицій, те, що треба зробити, зробимо. І завтрашній день. Сьогодні вже підготувалися, будуть події важливі для України, мають бути і рішення важливі для України. Я дякую всім, хто б'ється і працює заради нашої держави. Слава Україні!